Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про те, як у Дніпрі вчать водіїв трамваїв та тролейбусів. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії провідний фахівець комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» у Дніпровської міськради Нікіта Керенцев. Вітаю вас. Пане Нікіте, чим особлива ця професія? Давайте почнемо з цього, чим вона відрізняється від інших, на яку, можливо, схожа? Скажімо так, професія водія взагалі – це дуже цікава професія для тих, хто від цього отримує драйв, отримує задоволення керувати транспортом. Звісно, що є водії різні, але саме водії трамваю, тролейбуса – дуже специфічна професія. Це не тільки знання правил дорожнього руху, це знання техніки безпеки, техніки експлуатації транспортних засобів, зокрема, це і знання будови трамваю чи тролейбуса. Тобто, якщо брати загалом, це певна професія. Тобто, це не просто знання, як керувати, це загалом знання, як перевозити пасажирів саме на цих транспортних засобах, трамваї чи тролейбуси. За час, скільки вже існує ця професія, звісно, що через, скажімо так, навіть через підприємство Дніпровського транспорту пройшли тисячі водіїв. Це були різні покоління. Тобто, якщо брати загалом трамвайний рух, то в нас вже 127 років, як існує трамвайний рух. За ці роки, звісно, що перші водії, які тільки-тільки навчились керувати, вони вже давно в історії, вони не забуті, але герої, скажімо так, підприємства, завжди ми пам'ятаємо їх. І зараз ось молоді покоління водіїв, вони тільки навчаються, вони тільки отримують свої перший досвід керування, тобто ось на минулому тижні ми запустили чергову хвилю навчання. Майбутні водії вже, скажімо так, випробували свої сили в керуванні транспортних засобів. Перший досвід вони вже отримали. Звісно, що хтось налякався, хтось навпаки ще більш зацікавився в навчанні, ще більш зацікавився в цій професії. Але звісно, що є й такі, хто навпаки перехотів бути водієм, на жаль. Так, а що лякає їх, чим це так буває? Так буває, це пов'язано з тим, що є люди, які, наприклад, лякаються дороги, які лякаються відповідальності. Звісно, що з такими людьми ми проводимо бесіди, ми намагаємось з'ясувати певні причини, з яких вони вирішили так зробити, але нам іноді вдається людей залишити, скажімо так, з нами, а іноді люди принципово не хочуть. Звісно, що це одиниці, тобто з певного курсу це може бути взагалі ніхто, може бути там одна-дві людини. Але, звісно, що ми пропонуємо інші посади, тобто якщо людина не захотіла бути водієм, вона може залишитись з нами кондуктором, вона може працювати в майстернях, вона може працювати слюсарем, отримати досвід, після чого працювати вже далі по цій, скажімо так, сходинці кар'єрній, але, така професія. Не всі народжуються водіями, так, і дійсно не кожен готовий брати на себе такий фах. Тож, де навчають і що потрібно для навчання на водіїв трамваїв і тролейбусів? Навчаємо ми на наших потужностях, тобто це наш навчальний центр, який повністю працює за комунальний кошт, тобто майбутнім водіям їм не потрібно сплачувати за навчання, на відміну від, скажімо так, тих же європейських підприємств, які існують там у Польщі, у Чехії, там такої практики немає. Тобто там усі навчаються за власний кошт, після чого вже можуть працевлаштуватись на підприємство. У нас навпаки. Тобто люди можуть прийти взагалі без досвіду керування транспортом, тобто тут не потрібен навіть досвід керування там мопедом чи автомобілем. Багато людей, вони навпаки вважають, що для цього потрібен досвід, для цього я повинен там 10 років відкатати на авто, після чого мене можуть допустити до керування громадським транспортом. Ні, такого немає. Саме з трамваєм-тролейбусом це може бути людина, яка взагалі не має досвіду керування автотранспортом чи будь-яким іншим видом транспорту. Після чого
людину зараховують на курси навчання, людину реєструють у базі сервісного центру Міністерства внутрішніх справ і також працевлаштовують вже на підприємстві як учня-водія. Тобто людина в нас вже отримує заробітну плату під час навчання. Така опція, вона дуже цікавить людей, тому що іноді люди, які залишились ні з чим, тобто це можуть бути внутрішньо переміщені особи, які потрапляють до нас, вони дуже зацікавлені під час навчання отримувати хоч якісь гроші на проживання. Звісно, що це не дуже велика сума, 8 тисяч гривень, понад 8 тисяч гривень, але іноді цього достатньо, щоб людина вже зацікавлена була йти до нас. І також це дуже цікавить людей, які взагалом хочуть навчитись, але є така приємна опція, як отримати заробітну плату. Звісно, що багатьох це цікавить. І звісно, що на час навчання ми можемо запропонувати людям з досвідом вже працювати за сумісництвом. Тобто, якщо людина вона вважає, що їй сил вистачить на підробітку, ми можемо організувати таке та працевлаштувати людину за сумісництвом. Це не якась там сіра робота, не офіційна, тобто це повністю офіційно, повністю за законом про працю. Людина працевлаштовується та підробляє, там, наприклад, слюсарем чи тим же самим кондуктором і так далі. Тобто це все можливо. Якщо людина хоче заробити більше, вона може це зробити. Пане Нікіто, ці понад 8 тисяч гривень, які ви зазначили, заробіток, чи це вважається як стипендією? Чи... Ну, скажімо так, неофіційно ми можемо це називати стипендією, звісно, тому що це гроші, які людина отримує під час навчання. Ну, в широкому загалі це якраз таки стипендія. Але саме під час навчання, якщо офіційно брати, це саме заробітна плата. Тобто людина вона у нас працює учнем водія. Тобто це як професія. І людина під час навчання отримує за це кошти. Звісно, що це також... Під себе потрібно розуміти, що якщо людина прийшла до нас та підписала договір на навчання, тобто вона вже погодилась навчатись у нас, вона вже записалась на курси, вже працевлаштувалась як учень-водія, і, наприклад, там через місяць, не завершуючи курси, вирішує з власних обставин, такі випадки були, піти з курсів, наприклад, там поїхати у Польщу, поїхати кудись за кордон, чи, наприклад, поїхати в інше місто з особистих якихось причин, там рідні приїжджають, чи таке інше. Звісно, що за цей час, який є безкоштовним у разі офіційного працевлаштування після навчання у нас водієм, за цей час потрібно буде сплатити кошти з розрахунку з тих цін, які є наразі за навчання. Тобто це не дуже великі суми, але звісно, що це потрібно розуміти. Потрібно враховувати. Ми даємо людям безкоштовну можливість отримати професію, отримати досвід, отримати роботу офіційно, що наразі не дуже легко зробити. Але якщо людина, наприклад, на якомусь етапі вже під час навчання вирішила, що це не її, чи з якихось обставин вирішила піти з курсів, цей час потрібно буде сплатити. Ну, я ще почула, що ви також берете внутрішньопереміщених осіб на навчання, так і на фах, отримання роботи. Чи є якісь для них особливі умови і чи багато їх за останній час у вас? Так, в нас є внутрішньопереміщені особи. Якщо брати з початку ж повномасштабного вторгнення взагалі, то до нас потрапило до підприємства близько 150 осіб. Тобто це дуже велика цифра. Якщо брати з розрахунку загальної кількості працівників, 2,5 тисячі осіб, близько там понад, то це вже певна частка, скажімо так, колективу, це внутрішньопереміщені особи. Були люди із Маріуполя, були люди з досвідом керування, вже з посвідченнями, вони могли керувати і приходили до нас працювати. А були такі, які приходили на навчання, тобто бачили про таку можливість. В нас це не секрет якийсь, тобто в усіх трамваях та лейбусах є про це інформація. І звісно, що люди можуть дізнатись, як потрапити, де записатись і таке інше. Приходили до нас і зараз працюють. Тобто є певні приклади в усіх депо підприємства, коли люди приходили до нас без навіть досвіду керування автомобілем і навчались, і зараз працюють, і вже там отримують досвід керування саме нових тролейбусів, там найважчих маршрутів підприємства, тобто таке інше. Дійсно. А от наскільки цінними є загалом працівники ці, водії трамваїв, тролейбусів, і яку зарплатню отримують вони на роботі, вже на посаді? Це, напевно,
основа підприємства. Тобто будь-яке транспортне підприємство не може працювати без водія. Без водія та слюсаря. Ну, наприклад, саме наше підприємство, воно наразі забезпечено слюсарями та технічним персоналом. Звісно, що є і там проблеми, але саме з водіями є найбільший дефіцит. Тобто, звісно, що це проблема не тільки в нашому місті, якщо брати загалом в Україні, тобто у кожному місті України є наразі проблема з водіями. Це пов'язано, по-перше, з тим, що і триває мобілізація, ми всі розуміємо, що є потреба обмінювати хлопців, які зараз бронять нашу країну, і звісно, що і наразі залучають до Збройних сил України наших працівників. Мобілізація триває, є працівники, які мають військові спеціальності, їх закликають. Але звісно, що ми намагаємось вирішити цю проблему, тобто курси тривають, набір триває, навчання триває. Дійсно, що об'ємів тих, хто пішов з підприємства з різних причин, тобто це і мобілізація, і приїзд. На початку війни багато людей поїхали з країни, тобто це саме жінки. Якщо брати саме зараз, то в нас, наприклад, на підприємстві працює близько 800 людей військовозобов'язаних. Тобто це загалом це і водії, це і електрики, це і механіки, слюсарі і таке інше. І звісно, що ми намагаємось зробити так, щоб цей дефіцит не відчули пасажири. Але на деяких маршрутах, на жаль, спостерігаються зміни, тобто є обмеження певні з випуском, але працюємо далі, намагаємось це виправити. Пане Нікіто, також спостерігаються постійні відключення світла. Чи значить це, що водії лишаються на цей час без роботи? Як виходити з цього положення? Така проблема є, але відповідь на цю проблему була зрозуміла ще у 2022 році, коли підприємство, можна сказати, на декілька днів зупинилося взагалі. Чому? Тому що не було потужності в енергосистемі для випуску електротранспорту. Така проблема спостерігалась не тільки в Дніпрі, а й по всій Україні. Але саме на час відключень водії, вони не залишаються без заробітної платні взагалі. Тобто, якщо брати саме періоди тривалих відключень, то водії залучаються до різних робіт, скажімо так, саме в підприємстві, тобто це можуть бути якісь роботи, там оздобчі ремонти приміщень, наприклад, прибрання ділянок, якісь огляди, там чистка опіри електротранспорту, опор контактної мережі, точніше. Тобто це можуть бути різні види діяльності, але звісно, що це дуже такий випадок був унікальний, тобто таке було тільки у 2022 році, це тривало декілька днів і все. Якщо брати загалом, то наразі в нас всі водії працюють, тобто немає такого, щоб у когось була недоробітка через відключення. Усі водії на лінії, усі працюють за різним маршрутом. Якщо є десь відключення, наразі ми направляємо людей на інші маршрути. Тобто якщо на якомусь маршруті не було, наприклад, електропостачання, то ці водії залучаються до роботи на інших маршрутах, які в них є відкриті, тобто на які вони мають допуск. І працюють, тобто в депо ніхто не сидить. Скільки ж триває навчання і що отримують спеціалісти в результаті? Навчання у нас наразі триває 14 тижнів, це 3,5 місяці. Є певні там затримки іноді бувають, це пов'язано, наприклад, з чергами в сервісні центри і таке інше, але це невеличкі затримки. І, звісно, що під час навчання люди отримують так звану стипендію. Але наразі в нас навчання затверджено за інструкціями, це 14 тижнів. Раніше було довше, було близько півроку, наразі це дуже короткий термін, тобто 3,5 місяці людина вже працює водієм, заробляє досвід, заробляє гроші, працює на маршрутах. Опишіть коротенько процес навчання. Що саме вчать, які, можливо, там етапи у навчанні існують? Є під час навчання в нас є два етапи, тобто це теорія та практика. Під час теоретичної частини майбутні водії ознайомлюються з правилами дорожнього руху, з правилами охорони праці, це технічні дисципліни, тобто будова трамваю, тролейбуса, і звісно, що це усі
інші дисципліни, які потребуються Міністерством освіти і науки. Тобто це спеціальність, звісно, що потрібна і українська мова, і історія, і математика, і таке інше. Люди отримують не просто, як я вже казав, досвід керування, а загалом освіту. Тобто це освіта, саме спеціальність, професія водій трамваю чи тролейбуса. І вже потім здають, складають у сервісному центрі МВС екзамен з теоретичної частини, після чого допускаються до практики. Під час практики водій вже безпосередньо керує трамваєм чи тролейбусом, навчається це робити. Перші декілька тижнів це робиться лише у депо, тобто щоб не заважати руху громадського іншого громадського транспорту або автотранспорту на автошляхах міста. Ми це робимо в депо, коли водій вже впевнено керує трамваєм чи тролейбусом в рамках депо, так званого полігону, людина вже може відправитись до керування на шляхах загального користування. І після чого вже складає іспит з практики у сервісному центрі МВС. Ось такий шлях. Як же і куди звертатись тим, хто зацікавився цією професією, і що потрібно, які документи нести? Наразі для запису на курси водія трамваю чи тролейбуса можна записатися за двома шляхами. Це за номером телефону відділу кадрів підприємства та навчального центру, які опубліковані на нашому сайті. Тобто, як я звик казати, для того, щоб записатись на курси водіїв електротранспорту, достатньо просто в гуглі забити курси водіїв електротранспорту Дніпро. Після чого людина потрапить на дуже багато різних посилань, де можна це зробити. Також у нас є онлайн-анкета реєстрації, за якою більш зручно може молодим, наприклад, студентам, майбутнім абітурієнтам записатись і вже отримати відгуку від підприємства. А що отримає відповідь від підприємства людини, яка хоче записатись? Вона отримує відповідь принести документи та пройти водійську медичну комісію. Це дуже важливий крок, тобто це вимога закону. Навіть для того, щоб стати водієм автотранспорту та отримати посвідчення водійське, потрібно пройти водійську медкомісію. І, звісно, що мати вік від 21 року. Це також законна вимога, яка передбачується правилами дорожнього руху, та загалом це необхідно наразі. А сам термін чи обмежений, допоки триватиме набір майбутніх водіїв? В нас так склалося, що поки одні навчаються, інші поступають. І це безперервний процес, тобто наразі розпочаті курси, також розпочати набір на наступні. І так завжди. Тобто, якщо людина, наприклад, вже зараз хоче подати документи, ми, звісно, що не відмовимо, ми навіть запропонуємо варіант підробити на цей час в очікуванні наступної групи навчання, ми можемо запропонувати професії, які людині будуть відомі, тобто це може бути і кондуктор, якщо людина взагалі без досвіду якогось. Якщо це є якийсь досвід, наприклад, там ремонту і таке інше, людина може підробити там слюсарем, електронщиком, механіком, тобто підробити в депо. Чи достатньо роботи з такою спеціальністю водіями трамваїв, тролейбусів у нашому місті зараз? Роботи більш ніж достатньо. Через певний дефіцит водіїв ми бачимо, що водії можуть підробляти і на вихідних. Це повною мірою можливо, тобто за законом людина може вийти з вихідного дня. Ми таке підтримуємо. Звісно, що оплачуємо такі робочі дні у двійному розмірі, як це повинно робити за законом, тобто двійна тарифна ставка. І люди більш ніж зайняті. Тобто немає такого, щоб люди сиділи в депо. Як вже казав, всі працюють, всі привозять містян на благо міста. І задля перемоги ми робимо усе, що можливе, усе, що ми можемо зробити наразі. І наостанок, може, кілька порад, зважаючи з досвіду, дасте тим, хто хоче стати водієм трамваю, тролейбусів, але ще вагається. Можливо, якихось помилок, яких вони найчастіше допускаються, щоб не робили цього? Головна помилка, яку можуть зробити майбутні абітурієнти, це не прийти до нас. І все. Загалом більше ніяких помилок вони не роблять. Якщо брати взагалі, то це не зволікати. Просто записуватись, просто приходити. Звісно, що це досвід, який може допомогти, який може гарантувати людині
отримання роботи не тільки в нас, а, наприклад, якщо це, наприклад, молода людина, якщо це тільки-но студент, який тільки завершив навчання та вагається зі своєю професією та хоче отримати досвід у чомусь новому, можна прийти до нас, отримати ще одну освіту, яка може бути майбутнім для людини, а може бути і варіантом з безлічі досвіду, просто можливостей на майбутнє. Тому що якщо людина, наприклад, захоче змінити місце проживання, приїхати до іншого міста або поїхати з України там з особистих обставин, водії потрібні завжди та усюди. Всюди. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як у Дніпрі вчать водіїв трамваїв та тролейбусів. В гостях нашої студії був провідний фахівець комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Дніпровської міської ради Нікіта Керенцев. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.